обрання нового складу Центральної виборчої комісії – це наша відповідальність і наше зобов'язання перед українською державою. Український парламент не може допустити, щоб вибори Президента України і вибори парламенту відбулись складом ЦВК, який був обраний в часи Януковича. Я впевнений, це спільне солідарне зобов'язання Верховної Ради України і наша відповідальність перед українським суспільством. Близько року тривають з цього приводу дискусії. І вчора я запропонував той варіант і той спосіб, який зможе об'єднати всі позиції в залі, який зможе об'єднати зал і відкрити шлях для обрання і оновлення Центральної виборчої комісії в четвер. Це проста річ – збільшення членів ЦВК з 15 до 17. Я вважаю, що цифри не мають жодного значення. Нам важливий в залі компроміс і поєднання, щоб ми змогли розв'язати дилему, коли в поданні є 14, а є 13 вакансій. Щоб ми могли розв'язати дилему і мати можливість усім фракціям в парламенті мати своє представництво. І цей спосіб дозволяє нам політично взяти на себе відповідальність і вирішити усі протиріччя. Закликаю усіх до відповідальності, і я впевнений, що Верховна Рада України ще раз продемонструє свою зрілість, свою відповідальність і свій високий рівень патріотизму.